Сьогодні їхав на роботу і збив стару бабку. А тепер, коли ваша увага прикута, ми починаємо чоловічий клуб. Як завжди, в чоловічому клубі Олексій Кривошеєв, я Сергій Мініч, але сьогодні до нас доєднався ще гість студії. Це журналіст, доцент кафедри Андрію, як правильно кафедру називають? Соціальні комунікації. Доцент кафедри соціальних комунікацій МГУ Андрій Смусь. Наука, яка вивчає закономірності розвитку комунікаційних систем. Як ви розумієте, тепер у нас таки з'явився експерт в студії, тому наша програма буде більш розумніша, ніж зазвичай. Дякую, сподіваюсь бути корисним для наших глядачів, ну і для вас так само. Він серйозно думає, що я це все говорю? Він просто не дивився нас. Почнемо з новини, яка, ну, як на мене, була доволі, з однієї сторони, довгожданною, з іншої сторони, дещо насторожує, а саме з новина, яка складається з двох, скажімо так, а саме. Вовка Путін, звертаючись до своїх плебеїв в їхньому парламенті, в федеральному собранні, якщо бути точніше, да, сказав про те, що він готовий бомбити не тільки Донбас, але й всю Європу, якщо НАТО вступить в війну. На що Макрон сказав, що в принципі, раз така п'янка, то окей, ми в грі, ми готові вступити в війну. Це якщо коротко про першу новину, про яку ми будемо говорити. Отже, в кінці минулого тижня, якщо бути точним, то в четвер, Владимир Путін звернувся до федерального собрання і почав говорити про масові небезпеки, які стоять перед Росією. Причому чомусь він не згадав про ключову небезпеку, яка стоїть перед Росією, а саме про продовження терміну самого Владимира Путіна на посаді президента. Льош, ти щось читав про це звернення, що ти про нього думаєш взагалі? Я думаю, що Володимира Путіна почули. Колись давно в одній з наших програм, ми, в принципі, в кількох програмах говорили, що інколи здається, що пора Володимиру Путіну видати грамоту за співробітництво Служби безпеки України. А якщо серйозно, то після цього звернення, як ти вже сказав, Макрон сказав, окей, ми готові в випадку чого до того, що наші солдати з'являться в Україні. Потім почали говорити про те, що там, ну, в якості інструкторів, ну, але сам факт те, що на третьому році війни, повномасштабної війни. Війна взагалі з 2014 року. Так, на третьому році повномасштабної війни лідери країн світу, бо і канадський прем'єр теж сказав, що ми теж готові. І щось таке прозвучало у британського прем'єра. Ще 2 роки тому вони категорично виключали можливість появи натівських військових на території України. Сьогодні вони говорять, да, ми готові, у випадку чого. А другий фактор, який теж правильно спрацював на користь України, це те, що навіть такі кремлівські посіпаки, як Орбан і Фіцо, прем'єр Словаччини і прем'єр Угорщини, раптом змінили свою риторику і сказали, ні-ні-ні, ми не хочемо спільного кордону з Росією. Ми взагалі готові, ну, ми взагалі за мир, за переговори і так далі, але ми за те, щоб Україна існувала як суверенна держава, ми за те, щоб Україна нікуди не зникала, ми проти того, щоб її окупувала Росія, а відтак ми капець як проти, щоб з'явився спільний кордон Словаччини з Росією і Угорщини з Росією. Так що, ну, все добре. До, скажімо так, Путін своїм обращенням, вибачте за, ну, просто літературного мені важко підібрати слово, тому скажу, як я допиздівся. Це в нього, ну, якби нормальний робочий стан. Що ти думаєш про введення НАТО, військ НАТО в Україні? Я, взагалі, почну із аналізу «Голосу Америки», видання «Українська служба». Про що хочеться сказати, читаючи ось цей шматочок, останній абзац цієї статті, про те, що це не тільки звернення до народу, не тільки собрання. Повітря запахло виборами. Як сказав Олексій, бажання залишитись на наступний срок, розуміючи всі ці виклики, всі ці проблеми. А відносно введення військ НАТО,
Скажу так, як народ говорить наш, ніколи не кажи ніколи. Давайте пригадаємо початок повномасштабного вторгнення і перші слова президента Сполучених Штатів Байдена. Ми не плануємо вводити війська американські на територію України, але ми не можемо не підтримати цю державу, яка відстоює свою територіальну цілісність, свою свободу, демократичні цінності. Відповідно, ситуація настільки зазнала ескалації, що вже всі світові лідери, зокрема європейські лідери, чітко розуміють, що в стороні від цієї війни бути не вийде. Давайте пригадаємо позицію Німеччини, нерішучого Шольца, перші роки повномасштабного вторгнення, який він є зараз. Так? От якраз про Шольца, невпевненість в діях Шольца якраз підштовхнула Макрона до цієї заяви, тому що, я зацитую, Макрон бачить, що Німеччина не хоче бути активною, зокрема у війні в Україні. Тому, як розповів 24-му каналу політолог Тарас Загородній, він намагається продемонструвати своє лідерство в європейських країнах. Ну, там мова йде про далекобійні ракети, так, які вони то спочатку хотіли давати в Україні Таурус, а потім придумали, наскільки мені відомо, по причині, що щоб їх обслуговувати, потрібні їхні експерти. І тут уже хочеш, не хочеш, потрібні. Я цю цитату навів десь ще в одному контексті, крім того, що Шольц пасивний і Макрон намагається там його обійти, що війна в Україні стала предметом своєрідних змагань, хто стане лідером світу. Тобто, пам'ятаєте, да, от в Сполучених Штатах вибори, от вони чітко демонстрували про те, що одним із пунктів виборів майбутнього президента Сполучених Штатів була позиція по Україні. Тобто, да, підтримує, як він бачить війну в Україні і тому подібне. Зараз те саме відбувається в Європі, хто стане лідером Європи. Да? Тобто, Макрон, бачучи, що Шольц десь на папіросі, він включається більш активніше, більш голосніше говорить про погрози для Росії. Тут потрібно розуміти ще один момент. Еммануель Макрон зараз на другому терміні своєму президентському. І в них так само за Конституцією два терміни глава держави може перебувати на своєму посту. Так от, Макрон зараз вільний від необхідності загравати за електоратом. Але він ще дуже молодий, як для політика. І, відповідно, мені видається, я припускаю, що з'явиться Еммануель Макрон загальноєвропейського рівня політик, і зараз він якраз включив в собі державника, людину, яка думає не тільки за Францію, людину, яка думає за всю Європу. Тобто абсолютно логічний момент, Шольц не може цим похвастатися, Шольц мусить загравати в тому числі виборцями, да, з власним електоратом. Причому з електоратом тим, який не дуже сильно розбирається в геополітиці, і який більше думає про те, там скільки дотацій на рахунок за те чи інше йому впаде, і як ринок буде його там, за скільки він продасть свій товар. Ну, але знову ж таки, політика Німеччини ще після Другої світової війни завжди визначалась такою капець обережністю, як би чого не зробити. Хоча, як не крути, при всій обережності Меркель, при всій обережності Шольца, вони говорять те, що хоче чути їхній електорат, і так, щоб не сильно драконити Росію, але в той же час у нас з'являлись леопарди, у нас з'являлись гепарди, у нас з'являлась німецька амуніція і так далі, і так далі. Через що, ну, питання появи Тауруса – це питання часу. І, до речі, Михайло Подоляк нещодавно інтерв'ю у телемарафоні, ось буквально цими вихідними, відзначив надзвичайно високу активність німців в порівнянні з початком війни в намаганнях допомогти Україні. І ще один момент. Ну, от ми якби там почали з оцього трендіжа Путіна в федеральному збіговиську, да? І ушли цей. А якщо повернутися до теми, що ж воно там тренділо, ну, я вас про це і запитав. Це ви там дружно всі розказали про НАТО і про це. О, я вас тут про це і питав. То воно тренділо, там вся промова – це була промова війни. І сам факт того бюджету, який сформований на 24-й рік в Російській Федерації, то третина всіх видатків – це видатки на війну. Таких видатків навіть не мав Радянський Союз. Тобто військові рейки?
Да, абсолютно на військові рейки. А наскільки це, як довго це Росія витримає, ну, будемо бачити. І ну, Андрій цитував «Голос Америки», по-моєму, да? Так, так. От, а мені після федеральних цих зборів трапив на очі вірш російського музиканта Бориса Яковлєва. І там от мені останні строчки от сподобались, то я дозволю собі процитувати. «Век любой империи конечен, время не подвластно никому. Старый таракан в углу за печкой доедает мертвую страну». Оця от промова – це промова, по суті, такі вже майже заупокоєна. Тобто ще лежить цей хворий, ще в нього там четверта стадія раку. Але... Скоріше б здохло, але дивись, але... я хочу трошки, бо ви такі всі розумні, що я почуваю себе десь чуть-чуть цим самим недолугим диванним експертом, яким завжди і був. Мене ці всі історії одне тільки цікавить, а саме, окей, НАТО хоч заявляє про те, що готове ввести війська. Як на це мають реагувати українці? Поясню контекст. Да? Чи не повториться історія з Антантою в 2018 році, коли умовно війська зайшли в Україну, і ми всі знаємо, до чого це призвело. Про німців говориш. Да. Ну, Антанти заходили тільки за білих. От, коли вони з Петлюрою воювали, і з Денікіним, і з більшовиками, і з усіма, і це нічого, ні до чого хорошого не призвело. Дивись, сказати це не означає женитись. Да? Тобто в даному випадку ми говоримо про те тільки, що сам... А ти обіцяв на мені жениться. Мало ли, що я на тобі обіцяв? Цей... От бачиш, поза ефіром. Поки Олексій згадує, що він хотів сказати. Я пам'ятаю, що я хотів сказати. Якщо хочете, я в цьому контексті Віталія Портнікова процитую так само, до речі. Коли ми говоримо зараз про зміну настрою, зміну риторики, це не означає, що от завтра вже все. Навіть не означає, що завтра французькі інструктори тут з'являться. Це означає те, на що розраховували в Росії, що світ, Європа втомиться допомагати Україні, то цього не відбувається, на щастя. А на що розраховувати, то Україна і українці мусять розраховувати лише на себе. Тому що я багато разів говорив в цій програмі. Ми маємо розуміти, кожна країна, яка нам допомагає, вона виходить в першу чергу з точки зору власних інтересів. Чому там зараз, коли польські кордони заблоковані, чому наші товари спокійно йдуть через Угорщину і Словаччину? Та все тому, що Фіцо і Орбан не хочуть спільного кордону з Росією. Хоча вони теж там підгалкують. Хоча, я тобі відверто кажу, буквально декілька програм тому ми говорили про те, що це агенти Кремля і тому подібне. А вони такими і не перестали бути. Просто одна справа – брати звідти якісь там преференції по газу, нафті і так далі, да? Це одна справа. І зовсім інша справа, коли це починає стосуватись небезпеки твого дому, твоєї країни. Занадто багато ми говоримо про НАТО. Я ще про Портнікова. Ну, давай, до речі. Дуже завжди цікавий, глибокий. А ми про нього майже не говоримо. Так, змістовний аналіз. В ефірі, очевидно, через те, що Андрія не було раніше. Можна сказати, що слова Макрона досягли цієї мети, ці висловлювання французького лідера настільки збентежили Путіна, що він у своєму посланні погрожував західним країнам ударами по їхній власній території, якщо війська країн Заходу дійсно з'являться на території України. Ну, дивіться, я для того, щоб якось резюмувати цю всю історію, скажу таку річ. Да? З однієї сторони, напевне, що заяви Європи про те, що вони готові ввести війська на територію України, якщо Путін буде активну війну, для України, напевне, це добре, тому що, в принципі, ми таки отримуємо таку якусь своєрідну європейську парасольку. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, друзі, ну, а вам не здається, що такими заявами Макрон десь, я зараз нариваюсь на дуже багато хейту в Ютубі і в Фейсбуці, тому якщо ви нас дивитесь, то коментуйте, мені завжди приємно, коли ви пишете, що я недолугий. Так от, такими заявами Макрон, як на мене,
виправдовує заяви російської пропаганди про те, що вони Росія не воює з Україною, а воює з НАТО. Та слухайте, взагалі по барабану, що я сказав, там думає Росія? А є інший момент. Після того самого послання в федеральному собранні Путін, типу, виходить і, типу, там імпровізовано в нього беруть коментар. І що він говорить? І він говорить, та ми не збираємося воювати з країнами НАТО. Ви що? Та ми ж, у нас немає з ними ніяких територіальних претензій. Ми хочемо з НАТО тільки дружити. От і все. Більшість триндіжа, які він говорить, і те, що говорить там Симоньян, Соловйов, Мардан, оці всі ушльопки, вони говорять для внутрішнього споживання. Ми тут такі круті, ми зараз всіх, трахнемо. Друзі, а тепер давайте ми поговоримо про наш внутрішній електорат, а саме про питання, про ситуацію на фронті. Я так спеціально взяв другою темою сьогоднішнього ефіру цю тему. Поясню чому. Тому що вона десь перегукується з історією підтримки України Європою і світом. А саме, за лютий місяць, я спеціально шукаю цифру, щоб не помилитись, але за лютий місяць Україна збила 13 літаків РФІ за один місяць. І тут почалась ціла, багато експертів по-різному говорять, там одні розповідають. Якщо взяти не місячну статистику, а так, по дням, то 15 літаків за 10 днів. І вертоліт там ще один. Ну, от. Тобто ще більше, да? Я сказав 13, а ти кажеш, це вже є просто інші цифри, це нормально. Ні, все нормально, просто збивали вже 1 і 2 березня. Ага, я ж кажу, якщо взяти 10 днів, то за 10 днів 15. Є багато думок, одні говорять про те, що Україна користується дуже швидкими оперативними пересуваннями патріотів. Інші говорять, що це, пам'ятаєте, такий мем був на початку війни, коли бабця цими ракети збивала банками з огірками? Ні, це в квадрик в Києві збили банкою з огірками. От, тобто одні так жартують. Третій говорить, що це застарілі системи наші і наші ракети, якщо я не помиляюся, С-200. Українці так навчились ними користуватися, що луплять російські літаки. Що ви чули, що ви читали, що ви знаєте, і на вашу думку, може нам вже й не треба F-16, раз ми патріотами так гатимо? Кажуть, що якийсь інженер на українському ракетному заводі «Південмаш» так модернізував С-200. Система, до речі, мій тато якраз в ПВО служив в 78-му, по-моєму, році, то вони якраз випробовували систему С-200. От. То так її модернізував, що тепер Петріот можна відправляти додому. А ще кажуть, що на острові Хортиця в Запоріжжі викопали козацьку катапульту, яка дуже ефективна проти Су-35. Ну, але якщо насправді, то Радіо Свобода, власне, заступник начальника штабу. Ще в цій програмі хоч хтось професійний з'явився. Ну, заступник начальника генерального штабу 2006-2011 роки Романенко справді говорить про модернізацію С-200. Те, що говорить Сергій, якщо є можливість збивати палками, дрючками, огірками, то чому цим не скористатись, каже. Слава Богу, що їх декілька штук ще лишилося, тому що 90-х, на початку 2000-х було 6 дивізіонів, і за його інформацією, де, власне, були на озброєнні ці установки, і дальність їхня є значно довшою, некерованою. Він називає навіть 600 кілометрів. Він підтверджує це, тому що сам був на полігоні. Якщо буде можливість, ми можемо подивитися фрагмент цього інтерв'ю, тому що мене, наприклад, це дуже вразило. І він знову-таки посилається на те, що говорить Олексій. Я так розумію, жартома, але це говорить офіцер в штабі, який каже, що так, С-200. Посилання на це інтерв'ю ми обов'язково розмістимо під ефіром, як завжди, в описі в Ютубі. Всі, хто хоче, можуть подивитися. Я тільки зацитую, просто, ну, я коли подавався новину, то, можливо, хтось думав, що я жартую. Тому я, посилаючись на BBC, зацитую думки експертів, чим Україна збиває літаки.
На думку військових аналітиків, цілком можливо, що російські літаки Україна збиває за допомогою ракет «Земля-повітря» для американського комплексу «Петріот». Американське видання «Форбс» повідомило, що українці використовують не лише «Петріот», але й норвежські зенітно-ракетні комплекси «НАСАМС». НАСАМС. У нас Олексій. При цьому джерело BBC України в ГУР вказує, що російський А-50 над Росією збили переробленим радянським комплексом С-200. Більша кількість російських літаків, які, як стверджується, збили нещодавно, свідчить про те, що Україна стала більш агресивною, ризикуючи пусковими установками «Петріот» поблизу лінії фронту, щоб завдати шкоди російським літакам, сказав BBC Джастін Бронк, старший науковий співробітник Королівського інституту оборонних досліджень. Отже, ми збиваємо «Петріотами», «НАСАМСами» та С-200, які, як сказав Олексій, очевидно посилаючись на невідоме джерело в ГУР. Катапультою з острову Хортиця. Ні, ну це вже ти пересмикуєш. Але от і в цьому контексті, дивіться, скільки у нас було патріотів, патріотів трохи є. Поняття немає. Я знаю, що їх є кілька, а скільки їх там, Мені цікаво, наскільки я розумію, це ж треба було, щоб це сталося, треба було взяти «Патріот», наприклад, з-під Києва, перевезти його десь на лінію фронту. Так, да, і ця система, це не С-200, не С-300, яка базується просто на одній машині. Це треба багато. Це 4-5 пускових установок, РЛС, командний пункт. Так, ну просто дуже швидко. Наші навчились збирати, розбирати. Шкода, що наші союзники по сьогоднішній день ще нам не передали F-16, які б набагато спростили б і дозволили б не використовувати «Петріот» і «НАСАМС». І особливо, але приємно, що навчились переробляти С-200. Коли кілька днів спілкувався з різними військовими з півдня і сходу, то в них в жаргоні з'явилось одне слово. Ну, вони той засіб, яким збивають, вони називають «фея». Коли я питав, що це таке, вони ніхто не кажуть. Так що хто його знає, С-200, не С-200, Петріот, там ще щось. Очевидно, що на озброєнні України з'явилась фея. Да. Добра фея. Результативна фея. Ну, це результативна – це точно. Це найважливіше. Ну, але якщо говорити серйозно, то… Попожартували, працювати серйозно. Якщо взяти офіційну чисельність літаків, які зараз є на озброєнні в космічно-повітряних сил Російської Федерації, то якщо таким темпом вони далі будуть використовувати літаки, а ми таким темпом будемо збивати, то до літа вони ризикують лишитися без повітряного флоту. А інший момент, те, що відбувається зараз в повітрі, збиваються ж фактично постійно бомбардувальники. Це бомбардувальники, які бомбардують наші позиції КАБами, керованими авіабомбами, і від цього найбільше проблем у тих військ, які знаходяться на землі. Чим більше їх буде падати, тим легше буде піхоті і механізованим з'єднанням українців там внизу. Ну, мабуть, не варто тут сказати про те, що на відновлення їхньої боєздатності в повітрі піде чимало часу. Приміром, говорять про те, щоб виготовити 10 літаків, тобто відновити потрібно понад рік. А я вже мовчу про професіоналів, пілотів, винищувачів, які, відповідно, разом з літаком йдуть на той світ, правильно? Тому це високий результат, високі показники. І дійсно, згідно з вами, тут неважливо, чим хто збиває, хай це буде фея. Але результат... Фея плюс гаубиці з Хортиці, катапульти з Хортиці. І, в принципі, це позитивно, тому хай продовжують. Приємне в цій всій історії те, що дійсно бомбардувальники падають дуже добре, горять гарно, і дав би Бог, щоб до літа ці повітряного флоту Російської Федерації не залишилось. Переходимо так, щоб резюмувати новини про Росію і про ситуацію на фронті, і взагалі оця вся історія з Путіним, щоб вже закрити Путіна раз на хотілося б, щоб раз назавжди, але ні. Гарно. Декілька тижнів тому вийшло двогодинне інтерв'ю
я зараз намагаюся знайти національність, американський все ж таки журналіст Такер Карлсон записав 2-годинне інтерв'ю з Владимиром Путіним, в якому Путін багато розповідав про війну. Я навіть знайшов 2 години часу, щоб подивитися це інтерв'ю. Повірте, що більш хворобливий. Ну, не скажу, що багато речей, які я подивився в цьому інтерв'ю, і для тих, хто цікавий, так, хто цікавиться, я залишу це в Ютубі під нашою трансляцією. Як на мене, то Путін, в принципі, з однієї сторони підтвердив всі ті наративи, які ми і так чули не раз від пропагандистів в тому чи іншому ключі. Але це інтерв'ю чітко на той час мені показало одну просту річ. Якщо Україна хоче зберегти свою незалежність, свою державність, то, в принципі, Росії не повинно бути. От відверто. В тому вигляді, в якому вона є. Тому що Путін озвучив тезу, яка, в принципі, притаманна більшості росіянам про те, що ми – велика імперія, і Україна – це частина великої імперії. Тобто імперськість, імперіалізм росіян нікуди не дівся. І навіть на третьому році війни він ще залишається. Я розумію, що це була передвиборча історія Путіна і тому подібне. Це гра на електорат. Але якщо такими тезами він заграє з тим електоратом, то це означає, що цей електорат такі тези підтримує. А це означає, що доки існує Російська Федерація в тому форматі, в якому вона існує, Україні потрібно бути готовою до війни. Це ключове, що я з того інтерв'ю виніс. Тут єдина така поправка. Це інтерв'ю – це не загравання Путіна з електоратом. Загравання з електоратом може відбуватися в інтерв'ю з Кабєєвою, з Соловйовим, Кісельовим, ще кимось. А тут потрібно був якраз хтось з західних журналістів. Хороших, поганих, але з західних. Для того, щоб це інтерв'ю побачили на Заході. Це було послання західним лідерам, в першу чергу лідерам Америки, для того, щоб, дивіться, от так. Да, да, оце, дивіться, оце. Я не уявляю собі Україну незалежною державою. Да, це моє, отут ми готові, він же слово переговори там сказав, не знаю, раз 20. Да. От я готовий на переговори на от таких умовах. Але ключовий момент, я готовий на переговори за умови, і це багато разів прозвучало якби в контексті інтерв'ю. Україна не стає частиною НАТО. Вона він озвучив свої умови. В бік Європи взагалі. Це наше озброєння. Фактично він сказав таку річ. Україна – це наша частина нашої території. Тобто це наш федеральний округ. От як би зараз це не звучало? Дивись, в цьому ж контексті зараз почались типу зливи там стамбульських угод, які знову ж таки лягають в той... До речі, про них він так само говорив. Да, в той контекст, який озвучив Путін. Це коли береш, читаєш, це треба, знаєш, ще добре подумати, чи взагалі було щось подібне. Тому що поки що воно виглядає на таку структуровану, масштабну інформаційну кампанію, направлену для того, щоб сісти за стіл переговорів з Сполученими Штатами. Вони ж вважають, що з нами нема що говорити, з європейцями нема що говорити. Рівний в їхній уяві, рівний для них співрозмовник – це Сполучені Штати. Хто ну би і тут треба сказати ще одну річ. Ми дуже підходимо, тому що ми, в принципі, в чоловічому клубі не обговорювали це інтерв'ю. Тому я так десь здалека заходжу на тему, про яку я сьогодні хотів говорити. Але тут треба ще сказати, що, в принципі, десь в унісон тезам Путіна і позиції Путіна про те, що з Україною він не буде говорити, тому що він бачить співрозмовником лише Сполучені Штати, сказав і Зеленський, який на прес-конференції заявив про те, що його запитали, чи візьме він слухавку від президента Росії. Він сказав, я телеграфом користуватись не вмію, а в Путіна телефону мобільного немає. Тому, в принципі, це йде така своєрідна історія. Це про неї ж говорив, до речі, Путін в цьому інтерв'ю, коли казав, що вони не хочуть зі мною говорити, тому я готовий на переговори, але з ким? Ну, Макрона ще рік тому забрали телефон, щоб він не дзвонив. Та він багато чого тоді сказав в тому інтерв'ю. Він, те, що Олексій сказав, то ж були підписані документи, їхні підписи стоять. Нам сказали, дали гарантії, що
Документ буде ратифікований, і ми вивели свої війська там з Київщини, тобто і такі тези звучали. Питання, де документи? Так, але я думаю, в цьому контексті давайте ще поговоримо, хто ж такий, власне, Такер Карлсон, що це так за така людина, яка має такий високий кредит довіри. От я хотів до цього перейти, що Такера Карлсона не, це не просто журналіст, його в Україні всі називають пропагандистом. Да, він таким і є. І це фактично прокремлівський чувак, проросійський чувак. Ну, звичайно. Коли його звільнили з Fox News, першу пропозицію йому дав Соловйов. Каже, так, приїжджай до нас, у нас можна критикувати Байдена, як захочеш, ми будемо тільки раді. Так от, а тепер дивіться, людина, яку Соловйов звав покритикувати Байдена на російському телебаченні, от, я так розумію, що у нього запрошував оці є бабки Путіна, кремлячі. Отряди Путіна. Отряди Путіна, оці є бабушки. Да? От він, як розумію, що він, цей журналіст мав очолити ці підрозділи. Так от, тепер він говорить, це цитата. Після інтерв'ю з Путіним він заявив, одна з найтупіших речей, що я чув. Ти не повністю про це. Ні, це 24-й канал виніс це в заголовок. Про денацифікацію. Денацифікація і де це найтупіша річ. А він там далі ще й наговорив про цей екскурс в історію, що, ну, що це повний трендець. Ну, дивись, знову ж таки, Такер Карлсон – це людина, з, ну, пропагандист з полу Трампа. І от це їхня така манера, да, доводити політику до рівня абсурду. І дивись, інтерв'ю ж було скільки, 2 тижні тому вже, по-моєму, чи навіть більше. Ну, десь, 2 точно. Ну, десь 2-2,5 тижні тому. І він цей весь час мовчав, тільки заговорив вже зараз. В моїй уяві це відбувається так. Домовились про гонорар інтерв'ю там і так далі. Такер Карлсон зробив свою роботу. А тут ще треба розуміти, хто він такий. Про нього говорять як про ймовірного одного з кандидатів на посаду віце-президента при президенті Трампі. О, як це мило. Ну, да. От, тобто його не можна на бабки кинути. Йому проплатили, він глянув, на рахунок бабки впали, все нормально, робота виконана, тепер можна говорити те, що я думаю. Все. Я думаю інакше, трішечки, те, що я помітив. Давайте подивимось. Як він звільнився, як його звільнили, як його пішли з Fox News, так? Тобто все це пов'язано із скандальними справами, в яких він брав безпосередню участь, як пропагандист, десь трішки маніпулятор неабиякий, підтримку Дональда Трампа і всіх тих різних перевтілень, проблем, які він тільки, які він ліз, які тільки можна і не можна було. Так, сьогодні в результаті є позови на декілька сот мільйонів доларів, якщо не помиляюсь, на Дональда Трампа. Але коли Карлсон із дитячого твору Астрид Ліндгрен літав між дахами, то цей панок літає Сполучені Штати, Угорщина, Росія. Росія, Угорщина, Сполучені Штати. Якщо говорити про Угорщину, в кінці 23-го року він брав інтерв'ю в Орбана. І там в цій бесіді з його боку було дуже змістовно розкритиковано демократичну паралель, так, демократичну інституцію Сполучених Штатів Америки, власне, демократичну світоглядність в плані там підтримки прав людини, прав людських цінностей, там підтримки ЛГБТ-спільноти і так далі. Тобто він все це свідомо закинув під час інтерв'ю Орбану. От бачите, яка демократичне крило Сполучених Штатів, які вони непорядні, вони нав'язують вам там далеко не християнській країні оці чужі для вас цінності. Тобто потім він поїхав через деякий час до Путіна і зробив те, що він зробив. Тобто, я думаю, тут це такий собі, знаєте, голубина пошта, таке поняття колись було в древні часи. Тобто, це людина, яка під прикриттям інтерв'ю, якщо можна так сказати, передає відповідні меседжі щодо майбутніх планів у разі перемоги Трампа на виборах, створення оцього нового блоку багатополярного світу. Ну, так? Окей, але Штати, дивися, тоді Угорщина. чому він записав, що, дивись, от, коли я записую інтерв'ю, угу. Да, в мене теж є програма, де люди приходять, дають інтерв'ю, і дехто каже, що навіть цікава програма. Так от,
Чому він не сказав, що після того, дивись, я коли я записую інтерв'ю і я запитую щось в ефірі, так, так. То я запитую те, що мене цікавить, і мені дають відповідь. Я після того через два тижні не виходжу і не кажу. Да, я там записав умовно, там я не знаю, там ну нещодавно я записував інтерв'ю з Сергієм Євтушком, який розповідав, ну, я загинув його брат. Да? І я такий після того я виходжу, кажу, та ну Сергій фігню сказав. Ні, якщо мене щось цікаве, або я чимось не згідний, я під час інтерв'ю це задаю питання. Тут аж було зовсім інша історія. З однієї сторони, ми вдягаємо пропаганду і кажемо, Путін молодець. З іншої сторони, ми говоримо, Путін мудак. Ну добре, якщо він отримав гонорар, там високу суму. Як так? Сказав Олексій. Так, ну, скоріш за все так, тому що про те, що цей журналіст... Ти відірвався від ноутбука і нарешті поговорив з нами. Так, скоріш за все, що так і було, тому що багато джерел стверджують, що він працює за гонорари, вони є надзвичайно високими. То поясни, будь ласка, якщо чоловіка... Принагідно, друзі, на телеканалі ITV, на жаль, журналісти пишуть інтерв'ю без гонорарів, а виключно за цікавленість тем. Якщо журналіста найняли зробити високопрофесійне інтерв'ю, чому в інтерв'ю не відредаговані були такі ляпсуси, де, наприклад, Путін говорить, Зеленський, у нього вже отець був фронтовик. От я не знаю, чи ви звернули увагу. Да. Батько фронтовик, батько математик, року, слухайте, батько світило математичних наук Кривоморозі викладав і викладає, по-моєму, якщо не на пенсії зараз. А тут батько фронтовик. Ну, якщо ти взяв гонорар, ти бачиш цей момент. Так батько 49-го року народження. Батько 49-го року народження, розумієте? Може він мав на увазі діда чи прадіда. Ну так це ж можна поправити, якщо тобі заплатили. Тому я думаю, він зробив те, що він зробив, передав необхідні меседжі. І аби відбалансуватись трішечки репутаційно, і сказав, от да, таке дебіл, собі дебіл. Да. І йому це дозволено, я думаю, тому що те, що сказав Олексій, знову таке, що в ньому йому обіцяна посада. Посада при уряді Трампа. Посада. Ні, ну класно. До речі, якщо це дійсно так, що якщо він один з претендентів, то це класна посада. Можна їздити чи ні? Ну, це взагалі друга людина з Сполучених. Ну, я ж кажу, а якщо згадати історію з Кеннеді, наприклад, то може бути і перша. А я ще картковий будинок дивився. О, скільки я всього можна нафантазувати. Переходимо до наступної і останньої на сьогодні новини. 10 хвилин до завершення програми. Вона, ця остання новина, вона більш така локальна. Лояльна? Ну, я би не сказав, що вона лояльна, але як вийде. От. А стосується вона такого факту, що цього тижня у голови, у начальника Рівненської ОВА, у голови Рівненської ОДА Олександра Коваля з'явилися можливі два заступники. Поясню, чому можливі і чому ми про це говоримо. Тому що Кабмін погодив призначення на посади заступників, тепер уже точно голови ОДА, Олександра Кохана, це голова Сарненської РДА, і Олександра Терещенка. Так от, чому кажу, що ймовірні кандидати, тому що остаточне слово буде за президентом. Але ми знаємо, як працює владна вертикаль, що Кабмін, в принципі, навряд чи погодив би щось без попередньої згоди на це Зеленського. Тому, якщо Кабмін погодив ці дві кандидатури, то вони будуть, очевидно, призначені. Але чому ми про це говоримо сьогодні і про що саме будемо говорити? Про те, що такими рішеннями пан Олександр Коваль фактично обезголовив більшість районів області. Поясню глядачам, які не слідкують за подіями в нашій області в політичній площині, в двох словах. Ну, у нас взагалі 4 райони. На сьогоднішній день, Рівненська область має 4 райони. Сарненський, Вараський, Рівненський та Дубенський. Так от, коли Віталій Коваль, попередник Олександра, пішов на Київ і Олександр Коваль був призначений на посаду, до цього він очолював Рівненський район. Відтак, після переходу Олександра Коваля, Рівненський район обезголовлений. Так, там виконуючий обов'язків. Виконуючий обов'язків. У Вараші, і зараз Олексій про це, якщо захоче, більше скаже, у Вараші була указом президента введена військова адміністрація, і голова Вараської районної адміністрації була переведена на посаду начальника міської військової адміністрації. Відтак, Варашський район так само залишився без очільника. Так. І тепер призначенням Олександра Кохана на посаду заступника фактично обезголовлюється і Сарненський район. Нагадаю, Рівненський і Сарненський район – це два найбільших райони не тільки в Рівненській області, але й в цілому в Україні.
Що Олександр Коваль буде робити от з цією ситуацією? А що робити взагалі з ситуацією, коли знайти кандидатуру на будь-яку чиновницьку посаду, причому кандидатуру, яка би відповідала ще кваліфікаційному рівню і робочому рівню, здатність виконувати задачі, а їх немає. Я знаю, як мінімум, двоє людей, яким пропонували різні чиновницькі посади останнім часом, да? І на рівні області, і на рівні іншої області, які кажуть, та ну на, воно мені не треба, так. Я не хочу. Я навіть більше скажу, я показую прес-конференцію Зеленського, 20 рік, 20 травня, Маріїнський палац. Пам'ятаєте, там на природі там сиділи на крісло. Тоді ще був Гончарук, Богдан, Рябошапка, Разумков в команді. Власне, це ті обличчя, за яких багато й проголосувало людей на тих виборах, так, за цю політичну силу. Я зараз подивився, зараз такою, ти називаєш прізвище, мають такі фотографії спливати і так зникати. Так, і зникати, абсолютно правильно. Так там одна дівчинка, по-моєму, з плюсів в 1+1 задала запитання. От в нас так багато є моїх друзів, які хочуть і пов'язують своє майбутнє з політикою. Чи є от при новій владі можливість десь реалізувати себе? Було сказано, будь ласка, ви можете себе вписати в державний резерв, вам передзвонять, надсилайте своє резюме. Я думаю, ми обов'язково знайдемо вам вакансію, тому що влада, державний апарат потребує перезавантаження і нових облич. Ну, ми в результаті зараз бачимо перезавантаження, так, нові обличчя. Перезавантаження, нові обличчя. Тобто, ну, декларація так, як декларація. В цьому контексті, напевно, варто говорити про ймовірні вибори. Я думаю, все-таки знайдуться старі нові обличчя на цих посадах в районах, яким довіряють, які дадуть явку, які дадуть результат. І, мабуть, на цьому і буде досягнути. У нас дуже проста історія, насправді. Я думаю, кожен з вас пригадає, і якщо в пам'яті покопаються наші глядачі, то згадають, скільки було повідомлень, як чиновники раптом виїжджали за кордон, а за кордону присилали вже заяву про звільнення. Це було і в Рівному, це так. Було і в Рівненській області. Тобто ти думаєш, що умовно кадровий резерв Дивись. Якийсь був, але він... Я говорю про те, що от є якась частина людей, які здатні виконувати роботу. Причому це під час війни, причому в непростих умовах. І є якась ця частина людей. Частина з цих людей пішла, просто втекла з країни. Називаємо речі своїми іменами. Втекла. Вони були здатні. І Ігор Хомич, і заступники, які були в Третьяка, які виїхали за кордон, ну, якби були, да? Звільнились, уїхали. Частина з них знаходиться в Збройних силах України. Є і той же Юра Поліщук, який був заступником міського голови, і можна купу, там Федір Мисюра, який був начальником управління в облдержадміністрації. Тобто вони теж не можуть там виконувати. Ще частина людей, які виконують адміністративні функції в бізнесових структурах. І, ну, той самий, наприклад, Сергій Гемберг, який пішов з адміністрації, так, якраз в бізнесову і пішов, структуру. І пішов там цей. Навряд чи ти якогось зараз, там, не знаю, там, умовно, там, Юру Чебарая, там, чи ще когось з бізнесу витягнеш. Ні. Ну, нашу, в нього свій бізнес, і він тут, і ним теж треба керувати. Так, от і все. І ми приїхали до того, що, ну, це ж не комунізм, де кухарка може управляти государством, як казав Ленін. Чекай, стоп. От. Воно не працює. Почекай. Ти... давайте так. От. Я зараз це грубе порівняння зроблю, але я згадую склад фракції «Слуга народу» в Верховній Раді, і я глибоко переконаний, що більшість людей, які відповідали за підбір кандидатів в народні депутати, були переконані, що і кухарка може керувати. Тому що Безугла, тому що, там можна ставити, цей перелік можна дуже великий робити. Я хочу подивитися. Як оцей ведучий колишній гроші, потім ресторан в нього був. Тищенко. Дивись, я хочу побачити. В чому проблема? Чому там можна всіх підряд, а тут ми зараз стикаємося з тим, що немає кукінки. Чи закони можуть приймати всі, хто хочуть, керувати на місцях то повинні нормальні люди. Дивись, це приблизно як ти дитині кажеш, не сунь туди руку, буде больно.
Ти не кажеш, та ну нафіг, та бам, і все. Ну, попробували, не літає. Ну, не літає. Ну, хай зараз з великої фракції «Слуга народу» візьмуть якогось з нардепів. Це ж проста штука. Ти зі списочника береш, він складає депутатський мандат, заходить, ти його робиш заступником голови військової адміністрації, замість нього заходить слідуючий. Або головою райдержадміністрації. Є, наприклад, депутат із умовної Сарнищини. Мало того, людина, яка, наприклад, балотувалася від Сарнищини, від «Слуги народу», але не пройшла, або стала нардепом, наприклад. Да? Ну, від Сарнищини у нас нардеп... Може, Батьківщина, Сергій Євтушок. Сергій Євтушок і є ще Мялик. За майбутнє. За майбутнє. Ну окей, ну там же ж був кандидат від «Слуги народу» якийсь. Почекай, а чого ти чого ти замикаєшся на «Слуги народу»? Ну є «За майбутнє», хай «За майбутнє» дасть свого кандидата. Запропонуйте. Ну. Як варіант, але ну, хіба ми це цю тезу ми дивись, Андрій озвучили. Замовчав, Андрій щось знає. Ми цю тезу озвучили для того, щоб можливо підказати, ну, я говорю, де, що будуть все-таки люди з провладним світоглядом, які підтримують провладну партію, ну, президента, да. Тому іншого варіанту не буде. Тому я повторюсь, ми побачимо на цих посадах нові старі обличчя найближчим часом. Так от. Віддані, перевірені, надійні, але так, проблема, їх ще треба знайти сьогодні в цей час. Шановні експерти, дайте я якось буду закінчувати цей ефір вже, бо в нас вже час закінчується програми. Ага. Так от, для чого ми підняли цю тему взагалі в чоловічому клубі? Для того, аби десь, можливо, новий голова, начальник ОВА, голова ОДА, побачить і, можливо, ми йому допоможемо і підскажемо, де взяти кадри для призначення голів районів. Я вже можу підказати. Дивись, щоб, наприклад, чекай, щоб проілюструвати. Є кандидати, талановиті кандидати з пулу провладних кандидатів, та, які балотувались десь, які там десь показали себе. От їх можна запросити на ці посади. Я переконаний, що, можливо, хтось з них і погодиться. От дивись, а я зараз зроблю один момент. Рома Іванісов, депутат від 153-му округу, він може очолити Вінницький район. Я тобі про інше. Ну, що ти вчепився? Дивись, якщо завтра чи сьогодні зателефонують з обласної військової адміністрації людині, яка має досвід роботи в обласній державній адміністрації і не один рік. Сергію Мінічу. Ти погодишся? Ні. От і все. Я поясню чому. Ні, тут трошки інше. Я поясню чому. Я відмовлюсь, тому що, як дуже багато коментують наші ефіри в Ютубі, у мене в Тіктоці, до речі, хто не знає, я завів Тікток, підписуйтесь, там цікаво. Я порохобот. А я не зможу працювати в команді «Слуг народу», тому що я як нормальний порохобот не зможу. Тому я, на жаль, відмовлюсь, хоча... Якби... На першому місці мають стояти інтереси держави, а не політичні інтереси. Думаєш, да? Да. Ну, все одно, я абсолютно не підходжу на цю посаду. Мало того, в мене освіта не відповідає. А я би порадив нашим державним мужам звернути увагу на такий проект багаторічний, який називається «Державотворець». В цьому проєкті бере участь талановита, амбітна молодь зі всіх куточків України. Одна із них, приміром, донька нашого спікера Стефанчука, яка має європейську освіту, натомість вчиться і пов'язує своє майбутнє з Україною і так далі. Тобто постійно на цих проєктах, на цих їхніх заходах присутні перші особи держави. Від спікера до прем'єр-міністра. На цьому кадрову агенцію «Чоловічий клуб» будемо завершувати. З вами був Олексій Кривошеєв, я Сергій Мініч. Сьогодні у нас гостем програми був Андрій Смусь. Якщо вам сподобалось те, що ми тут творили, пишіть в коментарях свої відгуки і свої думки. Залишайтесь з нами. Побачимось.